За минулу добу на Донбасі 3 обстріли, зокрема, і зі станкового протитанкового гранатомета. Та крім обстрілів українських вояків, бойовики дошкуляють і мирним жителям. 9 людей мешкають просто на КПВВ, бо пункт Оленівка окупанти блокують уже майже місяць. Людей не вносять до списків на перетин межі, і вони не можуть потрапити додому на окуповану територію. Здебільшого, це пенсіонери неспроможні винаймати житло прилеглих до підконтрольного Новотроїцького населених пунктах. Хто ж ними опікується? Дивіться. 29-го, 30-го, потом 12-го, 17-го. Тут уже не один раз это все подается. Пані Світлана перераховує, скільки разів подавалася до списків на перетин межі із окупованою територією. На підконтрольне КПВВ Новотроїцьке приїхали 13 липня. Та потрапити додому, до захопленого Донецька, їй досі не вдалося. Першу ніч ми під проливним дощем тут були, позамерзали всі. Майже місяць в очікуванні дозволу від окупантів і пані Надія. Усі ті, кого не пускають до Потойбіччя, а тут таких 9, змушені жити просто на пункті перепуску. Аби людей не залишати просто не рятувальники напнули тут намети, привезли ліжка та постіль. І чиста вода є, і технічна. Отлично. Я нічого сказати плохого не можу. Низький поклон цій стороні України, що нас, бомжей, не відкинули, а кормять, поють і уют дають. От це я можу сказати. З гордістю, з піднятою. А от там ще неізвісно, що чекає. Може, я і туди попаду. Що много ля-ля. У наметах усе облаштоване із дотриманням карантинних норм. Ліжка на відстані. Людей забезпечують дезінфекторами. Вдень, поки людей в наметах немає, рятувальники обробляють модулі спеціальними дезінфікуючими розчинами. Зараз бачимо, як саме це відбувається. І так кожні 4 години. Харчі та речі першої необхідності застряглим поміж кордонами постачають волонтери та гуманітарні організації. Також день ми закупаємо сухпаки, тому що ні фрукти, ні овочі, к сожалению, ми не можемо, щоб не було дизентерії і люди не отравились. Тому тут ми покупаємо там сухое печенье. Есть хлебцы у нас, также вода, сардины, паштеты. Сейчас у нас в машине 40 пакетов. Каждый проход мы не знаем, сколько людей останется. Бувало і 13 чоловік, було і по 35-40 чоловік. На пункті пропуску постійно працюють психологи, каже Володимир. Іноді люди приїздять у такому розпачі, що не можуть опанувати себе. Многі шокировані, щоб люди якось успокоїлись і відбили вже дальніші алгоритми проживання. Хтось залишається тут, у кого взагалі безвихідна ситуація. Люди потратили всі гроші, їм нікуди просто їхати ні за що. Хтось уїжджає обратно к родственникам, хтось знімає жилье. Українські прикордонники кажуть, окупанти постійно блокують проїзд громадян, а ще відкривають пункт пропуску в окупованій Оленівці, коли їм заманеться. Від тристоронньої контактної групи нам відомо, що дійсно бойовики пропускають громадян не щоденно і вибірково. Ті, які прибувають з контрольованої території України, вони проінформовані і прикордонниками, і правозахисними організаціями про те, що є такі, таке блокування певне представниками незаконних збройних формувань перетину. Вони знають про ці ризики. Тетяна Уралова, Сергій Конопльов, програма «Вікна СТБ».